Так, друзі, всім привіт! У нас війна. Воюємо з Dragon Rangers. Ми вже з ними десь не так давно воювали. Воюємо ми 28 у нас на 28 у них. По тапочках у нас 40 тапочків у них. Ну, грузись. А у них X тапочків, блядь, як то кажуть. Гадай, скільки тапочків у суперника, блядь, задачка. А, 8 тапочків. Ну, вони виграють. Добре, давайте будемо суперничка підшукувати щось. Так, сходимо ми червоним тапочком сюди на Дон Ромата. Поїхали, нема часу. Так, почекаємо, коли загрузиться цей бій долбаний. Щось бачу, розбивається, нема камінчика. Да, блядь, а де йому взятися тут, якщо, блядь, долбані розраби? Це піздець, 4 камінчика, блядь, і по різних цих. Ой, блядь. Дивись, скільки тут фіолетового, блядь. І лізе, блядь, той фіолетовий, йобана в рот, блядь. От як, блядь, і грає тут, сука, з тими йобаними розрабами, блядь. А потім вони кричать: та рандом, сука, та який нахуй рандом, якщо вони тут підраси, блядь, рандомлять от так. Єбанутись тут уже. Касямбо нахуячив собі хп, блядь, що просто пізда. А червоних і не видно, блядь, на горизонті. О, блядь, прийшли, ну вже пізно, коли вже Ісидора свої мечі накинула. Зараз мені хуй дадуть зарядитися, блядь. Ха, блядь. І толку, блядь. Єбанутись, блядь. Три синіх під канною, блядь, і тут три фіолетових знизу, блядь. Все, що можна. Да, блядь. Ой, блядь. На тобі, нахуй. В пизду такі війни, блядь, йобані розраби, блядь. Мені інтересно, чи, блядь, от дивись. Сука, вони дають потім камінчик, коли вже його нахуй не потрібно, розумієте? Ті підраси, блядь. О, блядь. І нахуй мені зараз, блядь, скажіть. А, блядь, ще й ця заблокована. Та ну у них нахуй, блядь. Та тут 1800. Сука ти, блядська, нахуй. Думав, хоч Канну заберу. Ну яке нахуй, блядь. О, сука, сепіста. Воно, блядь, як не везе, то не везе, то нахуй то, блядь, нерватися. Все, пізду, нахуй то, блядь, давай. Нолік, блядь. Пізду ту всю хуйню, блядь. Давайте йдемо далі, блядь. Йдемо далі, пізду розбиватися, блядь, от на такого хрома. Та це, блядь, сука, я не можу. Де
Дивимося, скільки дадуть камінчиків. Так, далі. Тільки вони опять, сука, дали в різних цих. Ай, блядь, як тобі їх зібрати? Блять, заблочив не того, кого надо, блять. Стій, блять. Це піздець, охуєнна хуйня. Ой, нахуй, блять, це жесть. Що там би зарядив, що тут би зарядив, блядь. Свій теж ходив. Три хода, блядь. Добре. Тільки не дай там синього, блядь, во. А то він зараз опять, блядь. Так, у нього німота. Та що ж так тяжко з тим, блядь, камінчиком? Йобана в рот, блядь. Сука, це піздець якийсь. А що це було? Не можу поняти. Що це було? Чому не зарядився НЕС? Все, нахер, блядь, ті війни, блядь, все. Так, коротше, блядь, я вже покурив, блядь, тут 8 раз, блядь, і рознервувався, блядь, 28 раз. Сука, з йобаною, блядь, грою, з тими підрасами, блядь. Давайте, до б'юті, нахуй, тапочки в ноль, блядь, і йду я, нахуй, спати. Ще 4 тапочки. Так, сходимо на Люцифера свій з синім тапочком, нахер, все, по-бистрому. Ой, блядь, як вони заїбали, блядь.
Да, Косян бы уже ультует, блядь. А что ему нахуй? Так. Давайте правый фланг будем нахер выбирать. Так, Ангербода хай остається. Так, тут баф барабанщика пока є. Зрізаємо ману, херачим ним. Все, є шотик. З тим минулим тапком там хуй розберешся з тим дібуковським, блядь, меткою тою, блядь. Він неса ніколи. Ладно, це, блядь, я потім подивлюсь, як воно, блядь, та метка дібука діє. Чи то баг, чи не баг. Підберемо ще противник. Давайте сходимо жовтою командою на оцього. Міс Харкс 86 чи Шарк. Короче. Давай, блядь. Є три камінчика тут. Блядь, як зібрати? Ну не заряджайте його, блядь. Во. Так. Давай виносим Енгуса. Що це за урон був, блядь? Так, ладно, Венгуса мана зрізана. Давай попробуємо. Тобто не мана, а атака зрізана. Давай попробуємо Хоруса заблочити. Пройшло. Добре. Так. Хорус так не зарядиться. Ну і все, добиваємо. Так, ще два тапочки, зараз когось підберемо. Так, сходимо зеленим тапочком сюди на тапки в говні. Ну, да. Чи в огні, чи в говні, то вже, блядь, хрен поймеш. Ці підраси перестрашились, блядь, чи що? Почали камінь давати, блядь. Гандони, блядь. Так, а камінчика вже й нема.
Давай. Ти будеш сьогодні бити чи ні, блядь? А, вже зійшла ця хуйня. Ладно, добиваємо. Маренко. Нахер. Да, нахер, блядь. Щось шукаємо, хуй знає, що шукаємо. Давай зріжемо 5 ману і зарядимось. Ну тут і Садора з мечами. Ладно, Марена все одно зараз буде свої ходки включати. Давай хоч цю. Довго ти ще будеш там, блядь, танцювати, блядь? Ход до горизонту, блін. Ну? І що тепер скажеш ще? Нарешті. Так, ще один тапочок зараз. Кудись його пристроїм, блядь. Так, сходимо тако, 3-2. Поїхали на Ірину Геру. Ой, тут все одно пройобаний тапочок. Ах, блін, Костян був все одно був заряжений. Для чого я заряджав? Ладно. Так. Ну як вона, блядь, бабку то зразу вліпила? Ну йоб твою мать, ну. Диви, що робиться, блядь. Це пізда, нах. Ой, блядь. Та надо тут съебывать, що я, блядь, чекаю, на нахуй. Все, пизду, блядь, ці війни, блядь. Все, результат пізніше. Так, якось закінчилась ця вже, блядь, війна. Лут. Да. Так, ми перемогли. 5318 на 4969. Що там зараз по тапочках? О, у них троє на полі залишилось. Та нас теж небагато. Нас 6 тапочок не скинуто. Суперника один тапочок не скинуто. Якось не подобували. Так. От такі, де я там, блядь, унизу, сука, з тою грьобаною війною, блядь. О, 29-те місце, піздець просто.
Так, навколо не скину тапочки. Ладно. Все, всім подякував. До наступної зустрічі.